Вже цієї весни зеленішими стануть подвір'я Вальдорфської школи та 183-го дитсадка. На території цих освітніх закладів сьогодні висадили більше як півсотні хвойних дерев та кущів. Такі акції – це і благоустрій, і екологічне виховання дітей, кажуть педагоги. Наші діти також беруть участь в цій акції. І ви знаєте, це дуже приємно, тому що наша територія, вона і так дуже зелена. І наші випускники щороку висаджують дерева для того, щоб залишити згадку про себе. І чим більше цих дерев, чим більше цієї краси, тим більше учні привчаються любити те, що навколо них прекрасне. У 183-му дитсадку щовесни впорядковують територію і обов'язково поповнюють квітники новими насадженнями. Проводять акції разом з батьками вихованців. Сотні квітів, десятки кущів, лаванди. Жива краса формує естетичні смаки та виховує любов до природи у дошкільнят, переконані у садочку. Була наша мрія засадити садочок соснами, хвоєю, для того, щоб фітонциди, які виділяє хвойне дерево, для того, щоб воно оздоровлювало дітей, було завжди зеленим. Ну і діти люблять ялиночки. Я хочу подякувати нашому місту рідному. Ми любимо наше місто. І за таке озеленення 20 сосен – це дуже гарний подарунок не лише перед святом, ну і в рік нашого ювілею. Озеленення Кривого Рогу – один з пріоритетних напрямків міської екологічної програми, зазначають фахівці управління екології. Озеленення території міста – це комплекс робіт, який спрямований не тільки на висадження зелених насаджень, а й на обов'язковий догляд за ними. У цьому році коштом міського фонду охорони навколишнього природного середовища передбачено висадження на території міста понад 7 тисяч зелених насаджень різних порід та видів. Дар'я Юськова, Микола Замковий. Цей день.